Ну, та сякий то зачаток. Фух. Добрий вечір, чистовані позрачі. Чимся кінчив минулий епізод, тимся зачинати теперішній. Айно. Ну, з тим лише розділом аж тут іся там були саменькі. Насправді, з моменту, як ми з вами чули минулий раз, та помінялося доста читаво всього. За перше, я поклав ще шор всяких модифікацій. Ну, такое, сугубо бабка май шиковно бігала. Ніч такого спешл. Май читава модифікація, котра посправді мінять щось ванілове, то якраз лише як карта. Бо, ви видите, я нікуди далеко не ходив. Низько дорадуємося, ось не буду спати. Ось буду маленько битися з мобами. Та й дащом навибивав, никите. Желізом вибив. 5 стріл, 7 кюсток, та й ще одну морку. Правда, морку я вже навіть встиг посадити. Гіндія, єнна. Кроме того всього, хотів їм розказати, що тут ще нового. І це у нас уже 22-й день, дай Боже, 3 тижні прийшло у Майнкрафтові. І низько я мав на ціль якраз назбирати якісь нитки, бо об'єктивно треба мені удицю, та й треба мені лук. У мене було щось 4 чи 5 ниток, того мало. То значить, учиниш єно то, та й до побачення. Мені би треба ще. Та й я не знав. Видки сесе в Челянникові. Я нарубав 34, ні, я нарубав 5 штовсів дуба. 5 штовсів дуба. Видите, тут вся до скіпці. Нащо мені тільки дуба? А паук пропав? Тільки паук був тепер лиш. Де пропав паук? О, тут є. Дай свою нитку. Успіх. Ну, та що пробував поїсти? Нарубав їм 5 штовсів дуба. Нащо Челянникові у сякюбавці гоннося пригодити 5 штовсів дуба? Так, на мініся щось розбило, то видав, шапка з не злетіла, ні? Наконець мав якийсь рянний лук. Айно, злетіла з не шапка. Ну, то не бай. Шапку сину вовчинеме, желізну. Ще має міцну гайбила. Ну, або це проблема, з якою я пробував битися із перед цим, і в мене, не вийде. Я просто повного всього збирав. Тепер, коли підемо, поникаємо у мою ладичку, та будете шоковані. Кіко всього я назбирав. Уже найніч не кажу за ті корови, мені їх ще лише треба позабивати. Я вам то не укажу. Такое не можу людям указувати. Никит, 1, 2, 3. Ще 2 берези, півдруга. Айбо і це ще не все, бо у мене туйка деревного вугля, видите? Маємо 12 ниток. Маємо 14 кісток і маємо 12 стріл. Ці 2 лука можемо скапчати, бо у нас був хоч якийсь. А вообще... Я тут почав помаленько наробляти з курми. Побив собі сам начинив стріли, бо, як і казав їм перед цим, я не дуже буду базуватися на села. Но це не відміня того факту, що треба нам ще попробувати. Ще позабивати пауків, бо треба мені більше ниток. Або минулу серію я кінчав тим, я був у тій ямі і думав їм спущатися там мою долину. Я туди не пішов. Я насправді розвернувся та й дорадився, що піду я домі, бо у мене вже потихо кінчав інвентар, та хотів їм просто почилити, знаєте, а це просто як газдовання.
всякое просто газдомання, коли ти собі рубаш дерева, збираєш сіно, плодиш корови, верташся деревом, збираєш сіно, плодиш корови, то се. Ну, ото такий процес доста медитативний. Мені ся такое любить. Ура, перва зобрана морков. Так все можеш вивірити. Перва зобрана морков. Ну, я не думав, що я буду держати свини. Морков я буду хоснувати лише на себе. Я так знав, що можу чинити золоту моркву вручну, і не мусив купувати від жителя. Ну, ож, моркву туди можу чинити саменькому, кіть мати золото. Та я ся так лажу, ож кіть буду йти забивати шаркань. Ну, даже не кіть, а коли. Коли я буду йти забивати шаркань. Та... Ож коли я буду йти забивати шаркань, то б було хоч пів штовса золотої моркви тої. Ну, так, май мало. Ну, надіюся, пів штовса такого мені застане. Ну, а низько я вам укажу дещо друге. Залізем був сюди. Залізем був сюди, та й знайшов був дещо файне, чим вам ся йду похвалити. Зараз треба збіче дули. Я не тямлю це вказував вам учинивим гарадичі дули. Та й учинивим гарадичі ще май дули. А той, де ми йдемо ще май дули, та найшовим парадьошний, припаранний, ай. Ну, я мум, коротше, знайшов. Там будемо ходити на всякі добрі ресурси. Десь ту їм відів. Десь ту то було. Ту є. Ну, перший діамант у всьому світі. Я його був вилишив. Побіг їм від горі, бо не мав ми з собою желізного чекана. Пі-піу. А їх тут 3. 4. Мені теоретично треба ще лише єден. І я буду годен собі вчинити чекан та й забаяний стіл. Та я си так гадав, що ми тепер побіруємо знайти тут ще один діамант, ні? Побіруємо? Чи не побіруємо? Кампець, взяємо з собою ще тільки лупину вже бах. То може було лишити дома. Айбо не бай. Не бай головне, що я розділив з вами ту маленьку радуюсь находки, не? Тут десь було може йти далі. Кампець, я вже блужу. Ні, я тепер тут був. То всього бока може було йти. Ну,
Нотче, давай договоримося з тобою. Ти мені 1 діамант. Договорились мися. Ну добре. А, та й той не 1, слухайте. Так, ми сяк не договорювали. Фух, чесно, я ся даже мало перепудив. Ще мені ся такого не трафляло, би не таку й забило з цим шутером. Ну, айбо тепер їм був близький до того. Ну, більш точно не є. На 100% провірив. 6 діамантів, парада. Знаєте, що це значить? І це значить, що ми низько йдемо відкривати недер. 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 А там будуть колбаски. Там будуть свинчата. Ну, та тепер ясно, як тут і... Ого, це що за цімбо? Ну, та тепер ясно, як тут і вшиткі спідранери бавлять Майнкрафт. Вони замісто того, аби бавити гіпорядні газдове, так і я, наприклад, та збирати по 15 двоїтих лат бурговчика перед тим, як построїти собі недерський портал. Ясно, як вони так устигають. Коби я так робив, то я б теж скорше прийшов бавку. Сегет. У мене навіть не є лади на глублу покрас. Найся не приказує, який живан. Єй! І перший обсидіан. Супер. Сталося сяких іще 9 штук. А я знав, де взяти. Я тільки ходив. Збирати ще цукрову тростину. Та виникав їм, да, що інтересне. Фух, і сяке ще 7 раз. Ну, все було досить шиковно. Треба піти поникати, як ся чинить стіл на забаяння ще.
Бо, а чи не похобіло б, як забаяти броню перед тим, як іти в недер? Ну, на стіл на забаяння треба 2 діаманти і 4 обсидіана. Добре, ось я накопав ще 4 лишніх. Думаю, може помало буде, та й добрім се подумав. Ну йоу, ідім виспимося. Так, треба план, треба план. Ель класикуш. Но, уділись ми паранну шапку. Так, видитмеся, виклались ми з жебів усьо такое май цінне. І з цим можемо зайти в недер, сугубо пообзирати, що там є. Все так інтересно. Лиш би не базальт. Челений проклятий ліс. Іпен, не так і пюло. Треба тут вчинити безпеку. Бо там гасти всякі не то-то. Не постріляли. Ну, тепер знаємо, що з того боку доста безпечно, бо взяти з собою, наприклад, діамантовий чекан. А от ні, поскоро. Я щось дуже смілий. Або знаєте, що ми вже можемо вчинити? Нам треба покласти собі там двері. Желізні двері. Обось ми могли безпечно ходити туди-сюди, і і нам ніко не заліз. І це насправді дуже важливо. Так, золота шапка на місці. Йой-йой, мало не впав. Ну, зараз би був прикол. А я десь дуже високо. 63. Так, мені сейся не любить. Я хотів забрати кварц, не забрав він.
Золото раз забирати небезпечно, бо туйки свинтуші ходять не лише зомбі, а й прості відівим. Вони на не будуть скакати. Накопав їм кварца, а тепер стою та думав, а нащо він мені? Ні, ну серйозно, я не буду мати час чинити всяку туди автоматизовану машинерію. Ми цей летсплей не навточинемо. Олем забавме Майнкрафт, значить ось ми йдемо забивати дракона. А чого тут так много ендерменів? Тут десь зелена хаща недалеко. Направду, чого ви четвери тут просто стоїте? Так. Пойме в челений ліс. Там хоч піцицькому інтересно. Треба фурт носити з собою синій грибик. Самі знаєте чого. Синій грибик поволить нам. І з синім грибиком будемо повністю у безпеці від тих великих дикунів. Знаєте, ось біжить на вас дикун, а ви хоба, синій грибик посадили і дикун утікат. Безцінна штука. Заберемо з собою пару. І пінцяки, так подумати, нам не треба туй абсолютно ніч. Не світячий камінь, не світло гриби. Я би їх з собою забрав хіба що декорацію. А нам туйки у недерові треба лише єнно. Нам треба золото, і нам треба знайти... фортрес. Ну, технічно, то 2 штуки, а не єнна. Айбо ви порозуміли, за що я. Будемо пробувати бавитися у спідранерів, айно. Будемо ходити. Глядати фортрес. Я коня не видів? Но кіть я добрі тямлю, туйка у недерові має бути доста золота, ну, як мінімум, много більше є у вонковому світі. І це нам відкриє путь якраз іти в золотій моркві. Всі інгредієнти на побіду вже туйсуть. А ще важний момент, у мене є карта, і я ся туй не загублю. Ще б порозумів, от кіть я прийшов. По карті мені раз не вказує ніч, ніякі фортреси, ніч тут наблизько не видко. І мені ся видить, це вже буде план на слідуючий епізод. Ось ми знайшли... Це вже буде план на слідуючий епізод. Ось ми знайшли фортрес, ось ми забили ватраків. І далі станеться ще... Що? Авать торгувати з піглінами за очі, за туті перли. Ну, авать забивати ендерменів. Гінде їх було немало. Чимось таким будемо сьогодні побавити. Туди на низьке відео будемо кінчати. Недери ми відкрили. Знаємо, де ми і знаємо, які наші дальші кроки. Туди раз майтеся, стрітимося в слідуючому епізоді.